Станом на 10 квітня місто Свіле зафіксовані 2 додаткових випадки на виявлення ковід. Дії стосовно даних людей виконуються такі ж самі, як попередні. Вони знаходяться на самоізоляції. На сьогоднішній день відібрано усіх контактних осіб біологічну речовину та відправлено на ПЛР-тестування в Черкаську область, лабораторний центр. Всі карантинні дії, засоби дотримуються, всі органи повідомлені, епідемічна служба, органи також правоохоронні, поліція також повідомлені. Тобто всі ж дії, які можливі на сьогоднішній день для запобігання, вживаються. Було відібрано 18 зразків контактних з хворою, вони всі відправлено на сьогоднішній день в Черкаський лабораторний центр. Додаткова медична бригада працює і надалі щодо виявлення COVID-19 по місту Сміла.